Богом забуте місце, так називають свою малу батьківщину мешканці села Пальчики. Попри близькість до районного центру Бахмача, похизуватися увагою зі сторони чиновників цей населений пункт не може. А відтак село радше рухається в сторону занепаду, а не розвитку. Уже нема нічого в селі, вже все порозвалювали, пороззоряли, колгосп розвалили зразу, а тоді все порозвалювало, а все було. А тепер нема нічого. Пальчики не живуть, а існують. А що потрібно зробити, я навіть не знаю. Обділили увагою місцевих мешканців і цього разу. Доленосний схід села, на якому розглядали пропозицію міста Батурин щодо створення об'єднаної територіальної громади, проігнорував очільник району Віктор Міщук. Він прислав свого заступника. Натомість самі люди про реформу децентралізації знають небагато. Ну, ви чули щось про децентралізацію? Чого? І як ви ставитесь до цього взагалі? Ну, що знаєте про це? Мало чого знаю. Я знаю, шановний, куди ми йдемо. Понімаєш, я вже прожив 64 роки, я вже бачив, що було, і знаю, що буде. Поняв? Кращого, як отуди підемо, кращого не буде. Нав'язує таку думку громаді і сільський голова. Всі ці відділи, всі ці управління, люди повинні туди звертатись, будуть в об'єднаній громаді, тому що це вже буде не в районі, а це буде віддільна об'єднана громада. Як ми будемо туди їздити? Ви мене вибирали, я вам кажу, що я вважаю, що преждевременно для Пальчиків входити у цю об'єднану громаду. Більше істини про реформу децентралізації селянам розповів голова районної ради. Громада вирішуватиме, кому на пасовище видати землю, гектар, кому 2 гектари. Кому під будівництво виділити, кому під промисловість, кому під розвиток. Окрім цього, переваги об'єднаної громади те, що держава надає найбільшу можливість таким населеним пунктам бути доступними до баз України. Це бази реєстраційні, це бази майнові. Його аргументи не переконали селян. Вони занепокоєні, що зміни будуть на гірше. Загальновідомі твердження, що в об'єднаних громадах адміністративні послуги надаватимуться значно швидше, а бюджет збільшиться в рази, і сільський голова, і депутати Пальчиківської сільської ради проігнорували. В результаті вони не підтримали пропозицію Батурина про створення об'єднаної громади. Керуючись принципом «гірше вже не буде», люди і досі бояться брати відповідальність у свої руки і надають перевагу старій системі з чиновниками-казнокрадами.